Майже година до початку концерта, а під Палацом культури машинобудівників уже купа людей. Мой фантом стрілою білою на розпластанам крилі с ревом набирает висоту. Это жесть. Чиж – это наш человек. Чиж – это детство было. Поэтому я жду блюзовых каких-нибудь штуковин, вообще абсолютно уже давным-давно не слышанных. Что радует непосредственно Чижа – это то, что музыкант без спецэффектов, без новомодных штучек, без какой-то сверхпупер аппаратуры дает просто положительное отношение, драйв, эмоции. И душа отдыхает. Билеты не могу достать. Ты ушла рано утром, чуть позже 6. Ну и примерно так. Чиж будет супер, должно быть все отлично. Надеюсь, концерт будет великолепный. Чижи не підвели. На сцену вийшли вчасно і завели зал з першого акорду. Добрий вечір! У концертному залі жодного порожнього місця. Пліч-опліч під вічною молодістю такт головами кивають молоді студенти-рокери, сиві інтелігенти і всі у шкірі байкери. Можливо, в знаки далося те, що чижі компанії дніпропетровців своєю творчістю балують дуже рідко. Востаннє з повноцінним сольником музиканти виступали у нашому місті ще до народження частини публіки в далекому 92-му. І хоча зі сцени глядача через софіти видно погано, каже Чиграков, він, глядач, за цей час змінився. Тепер він більш вихований та дорослий. Це по емоційному посилу. Конечно, они выросли. Кто-то уже замуж вышел, кто-то, да, естественно. У кого жизнь сдалась, тут седой уже совсем приходит, там детей приводит. Ну, как-то так. Конечно, поменялось. Мы любому рады. У нас це раніше було, у нас це і зараз. Слухачі, які пам'ятають Чижа 20 років тому, секрет популярності гурту пояснюють так. Він розгадав секрет вічної молодості. Хоча сам музикант запевняє, його творчість без секретів і формул. Це діло алхіміків, а я лірик. Алкоголік лірик в одному лиці. Народився, пішов, заспівав. Навчався, вступив, закінчив. Вступив і закінчив, служив, працював. Одружений має. Ні-ні. Так, російська. Грає і співає. Така коротка біографія Чигракова висить на офіційному сайті гурту. Лаконічно та по темі. До цього музикант додає. І ще пише пісні. Завжди. Друге діло, що пишеться говно, по більшій часті. Ну, видимо, время таке. Воно пройде і буде писатися хороші пісні. Людям подобається? Мені не подобається. Їх же ніхто не знає. Потому что я их не пою, потому что они плохие. Откуда вы знаете, что они плохие, если не в том? Здрасте, у меня цензор внутри сидит. Если не я, то кто? То есть я тебя породил, я тебя и убью. Голову свернул и все, и до свидания, лето. Только что-то струна порвалась. Для Чигракова у Дніпропетровську цей рядок став пророчим. Зізнається, настрій трішки зіпсувався. Та в цілому прийомом наших чижі компанія задоволені. І якби організатори запрошували, приїжджали б частіше. Де кровать, там і родина мать, а вже тим більше у артиста.